Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі про футбол. На цьому тижні визначилися фіналісти Кубка України. Ними абсолютно несподівано стали «Динамо» та «Шахтар». Крім того, загострилася боротьба за чемпіонство. І про це все у нашій сьогоднішній програмі, у якій сьогодні колишній футболіст Дніпра і збірної України Сергій Миколайович Нагорняк. Добрий вечір. Колишній футболіст «Динамо» Дніпра і збірної України Олег Миколайович Венглінський. Добрий вечір. І неперевершена Саша Лобода. Добрий вечір, друзі. Сьогодні черговий тур і, напевне, головним поєдинком сьогодні був поєдинок, який відбувався у Запоріжжі. «Зоря» приймала «Маріуполь». І блискучий поєдинок просто видав сьогодні Артем Громов. Футболіст, який є кандидатом до національної збірної, він забив третій м'яч. І цей м'яч дозволив йому увійти до топ-100 бомбардирів української першості найвищого дивізіону. Ну і передачу віддав. І дві передачі він віддав ще у цьому матчі. Тобто просто блискучий поєдинок Артема Громова. Ми про це поговоримо. Дуже непростий був матч взагалі у Запоріжжі. Дуже непростий, насправді. І дуже важливий для обох команд. Тут він віддав передачу, але насправді він забив ще й третій м'яч у ворота Маріуполя. Хоча по ходу матчу «Зоря» програвала 0-1, а найголовніше, що настільки був емоційним цей поєдинок, що на післяматчеву прес-конференцію не зумів прийти Юрій Вернедуб. Знаєте, підвело здоров'я, його повезли до лікарні, дай Бог, щоб все було гаразд. Ну, але про це все, про цей поєдинок, про інші поєдинки цього туру, про Кубок України і про всі події, які відбувалися на тижні, ми сьогодні будемо говорити. Ну, а починаємо ми з того, з чого починався цей тиждень футбольний для України. Це півфінали Кубка України. Київське «Динамо» грало проти СК «Дніпро» у Дніпропетровську. У Дніпрі, перепрошую, все-таки, бачите, стара пам'ять, у Дніпрі. Ну, а Маріуполь на виїзді грав проти «Шахтаря» і, в принципі, ну, знаєте... Несподівано. Ну, не несподівано, ну... Ми всі ждали сенсації, яка в очередной раз не случилась. Дуже легко, дуже просто. Після поразки від київського «Динамо» «Шахтар» і особливо Тайсон, який зробив червону картку у матчі проти «Динамівців», він тут видав головну роль, так би мовити. Ну, а насправді 1-1 був рахунок. Тищенко, бачите, тут забив, вот завалився п'ятого. Зараз дуже так смішно дивитися на ситуацію, як веде себе Тищенко після того, як забив м'яч. Повна розтерянність. Я думав, він заплаче в цій ситуації, що гол забив. Та ні, ну, но, Олесь, посмотри, давайте... реакцію чоловіка, який забиває в полуфіналі. Олесь, треба знати Тищенка, він насправді абсолютний флегмат. Я вам хочу сказати, що хорошо. По цій ситуації, ну, давайте ми зараз здалося, шукати моменти. Тут 1-1 просто вони... За грою було. Вони розуміли, що грати буде дуже багато, і далі вже «Шахтар» просто розібрав на запчастини Маріуполь, як і в більшості поєдинків між цими командами так відбувалося. Бачите, хороша передача, тут порожні ворота вже забивається м'яч. Ну, все ж таки, варто віддати належне і «Шахтарю», який, ну, злий був після «Динамо». Сергій Миколаївич. Ну, це абсолютно. Так і вийшло, що після гри, невдалої гри проти київського «Динамо», вони вже, знаєте, всю свою злість на Маріуполі. Ну, от цей м'яч, от, ти коли-небудь бачив, щоб подобні м'ячі забивались? Це рівень прем'єр-ліги нашого чемпіонату. Ну, дві стінки грають. От зараз так школьникам не заб'єш. Вони будуть мішати. Хтось поставить там руку, подкат какой-то. Тут дві стінки. Вблизі штрафної площадки, коли на тренуванні забивають дальній угол. Ну і бачимо, що далі продовжував домінувати «Шахтар». Знову ж таки, дуже хороша атака. І ще один м'яч у ворота Маріуполя. Кайоде забиває, забив, який вийшов з перших хвилин. І, відкрився добре в цій ситуації. Ми бачимо, стоять в місці защитникам, потім хороший проникаючий пас і дуже хороше взаємопомінення зараз вже між цими футболістами, Марлосом і Кайоде. Ну, особливих проблем не було, скажімо так. Правда, Сергій Миколаївич? Та, ну, я вам скажу, навіть після сьогоднішньої гри абсолютно багато запитань до захисту. Маріуполя? Дійсно. Ну, після сьогоднішньої гри, особливо в другому таймі, ну, там... Ну, подивіться, ну, я вам хочу сказати, що Марлоса не фантастична швидкість. Ну, чесно, не фантастична. Він не є з тих футболістів, які можуть так... А Петряк, який був 5 метрів ззаді від Тищенка, як він просто бігає і забиває пусті ворота. Спокійно. Скажімо так, спокійна гра була для «Шахтаря» у півфіналі Кубка України. Олександр Бабич не зумів створити сенсацію, і його команда так само не змогла створити сенсацію. Ну, варто сказати, що і не набагато складніша гра була і у київського «Динамо», яке приїхало до Дніпра, на Дніпро-арену, де, до речі, відбудеться фінал Кубка України. І підопічні Олександра Хацкевича зустрічалися з
СК Дніпро, друголіговим СК Дніпро, який зараз є лідером другої ліги і має всі шанси підвищитися в класі. Ну тут так само особливих проблем не було. Бачите, помилка голкіпера, який збиває Беседіна. Пенальті 100%. Ну і перед этим обрез був. Кравченко обрезався на ровному місці, хоча його винудили обрезатися. Пенальті 100%. Хоча Беседін підіграв, оставив ноги і вратар врізався в корпус нападаючого. Циганков реалізував ці пенальті. Десь я так само сподівався, що молодь оця Дніпра, ну не вистачає класу. Не вистачає вміння, не вистачає класу. Бачимо тут ще один м'яч. Другий м'яч залітає у ворота. Шепелів розібрався. Шепелів розібрався. Ошибка вратаря є. Він в цій зустрічі все время, от ми бачимо до удара, він все время садиться. Леже, Сергій Миколаївич, ну от бити з носка так по футзальному. Ні, ну дуже близько було, важко ці дії воротарів. Чому? Тому що ми починаємо говорити дії воротарів на наступний день. Воротарі починають, знаєте, дзвонити і кажуть, оце неправильно було, так в нього, ну, знаєте, це специфічні такі люди. Ну, бачите, моменти вже у Дніпро. Здесь забійка Чергін, і що це було? Це Когут. Ні, це Когут. Чергін взагалі. Когут. Когут забіє в першому таймі і могла бути інтрига якась в цьому матчі. А так, от після цього забітого м'яча все стало ясно, що шансів в СК Дніпро один немає. Олег, ключове слово ваше і це могла б бути. Ніякої тут інтриги абсолютно не було, як і в першому матчі. Чому? Тому що ну, Динамо по класу ну, на голову сильніше виглядало. Хоча грали молоді футболісти, але знаєте, настільки впевнено, що... Ну, тут Когут забив. Да. Когут забив після подачі Кравченка. Кравченко польовий. От футболісти досвідчені. Футболісти, які грали навіть в національній збірній України. От Кравченко тут знайшов голову Хороша Когута. Передача, вивірена до міліметра і... Ну, тут центральні захисники Динамо не допрацювали. Абсолютно. Тут помилка. Бачимо, Шабанов вже в ворота біжить. Бойко, який, ну, свого часу, знаєте, щось таке легендарне було для Дніпра вже. От зараз він пропускає вже за Динамо на Дніпро-арені. От ми бачимо опять вратарь. Ще один м'яч. До удара садиться. Вербіч забив хорошо, но вратарь, от ми бачимо, вже присів. І все время дають ту щель, куди б'ють футболісти київського Динамо. Я просто, от мені цікаво, Вербіча спеціально готують, щоб я співав чи що? Ну, так, так багато це залишилося. М'ячі в кубці поза грою, СК Дніпро. Ні, ну, для мене, я сьогодні от, здивований, що Вербіч ще й не забив. Динамо-Шахтар. Динамо-Шахтар, класичне протистояння у фіналі Кубка України. Знаєте, з одного боку ми всі чекаємо якоїсь сенсації. З іншого боку, ну, Динамо Шахтар, це, знаєте, це марка, це лейба, яка буде притягувати. І найголовніше те, що Динамо Шахтар можуть грати в фіналі Кубка України. І це, напевне, правильно. І це дві найсильніші команди. Ну, конкуренцію, ну, можна створювати їм якусь, хоча б супротив. Супротив можна в півфіналах створити з одного матчу. Ну, от що бідно. СК Дніпро, куди не йшло? Ну, Маріуполь, то з хорошими виконавцями. Ну, можна дати бій. Там пустелі, це там вирішить. Один раз можна грати в фіналі Кубка України. Ну і от матчі Кубка, фінали Кубка, в яких зустрічалися Динамо і Шахтар. Зараз бачите перед вашими очима, що їх було достатньо багато, хто вигравав. І динамісти частіше вигравали, як ми бачимо. Але все стане відомо на Дніпро-арені достатньо скоро відомо. В будь-якому разі дуже цікаве протистояння Динамо-Шахтар. І ми побачимо цей поєдинок 9 травня. Тобто у нас гарантовано ще до кінця сезону буде два протистояння Шахтар-Динамо у рамках українських змагань. Ну, а інший кубок приїхав. Вчора у Києві був свій кубок. Кубок мається на увазі як трофей. Справа в тому, що вчора до столиці привезли два кубки Ліги чемпіонів. Жіночий і чоловічий. І на Хрещатику зібралося дуже багато людей, аби побачити на власні очі ці трофеї, сфотографуватися з ними. Ну, а ще доторкнутися до володаря цього трофею, напевно, хотіли більше, ніж до самого кубка. Андрій Шевченко та Ія Андрущак є амбасадорами фіналів Ліги чемпіонів, тому саме вони цей трофей передали місту, меру Києва передали Віталію Кличку. Після цього вже всі бажаючі змогли зробити фото цими трофеями. Ну, а далі кубки будуть подорожувати ще різними містами України. До Маріуполя поїде Дніпра, Харкова, Одеси та Львова. Тому, друзі, якщо ви не з Києва, ви теж маєте нагоду зробити фото з цими кубками. Ну, а і Андрущак та Андрій Шевченко прокоментували цю подію. Насамперед, Андрій Шевченко навіть згадав, коли вперше побачив цей трофей на власні очі. Завжди, коли мимо проходиш цього кубка, найкраще і
теплое, доброе, приятное воспоминание об этом кубке. Мечта моей жизни была выиграть Лигу чемпионов и поднять этот кубок. Поэтому перед финалом Лиги чемпионов, значит, вот такой незабываемый момент. Мы как раз выходили на Олд Траффорд, на церемонию перед началом игры. И когда выходишь из коридора, значит, ты поворачиваешь направо, и буквально сразу же я увидел этот кубок. Значит, такая интересная реакция практически у каждого футболиста была, который мимо проходил, потому что определенные эмоции мы тогда испытывали уже прямо перед началом матча, плюс кубок-то. Я дотронулся, это я бы не сказал, что это какая-то традиция, что до него нельзя дотрагиваться. Нет, я дотронулся, и многие до него дотрагивали. Це мрія для багатьох людей. Доторкнутись до цього кубка, подивитись на нього вживу, сфотографуватись. Я як гравець не вигравала, і в мене не було шансу подивитись, доторкнутись до нього. А сьогодні я тримаю його в руках і представляю у нашому місті, в нашій країні. Бути причасним з цього боку до фіналу, до такої грандіозної події, ну це класно, це круто. Це мотивує і ти... Ну, так, мрієш про щось, можливо, колись в нашій країні якась жіноча команда зможе виграти цей кубок, підняти над головою. Ну що ж, дай Бог і чоловічій, і жіночій команді з України коли-небудь підняти Кубок чемпіонів. Ну а на цій церемонії був присутній віце-президент УЄФА Григорій Суркіс, який, за його словами, не отримав офіційного запрошення від Федерації футболу України на цю подію, що його насправді дуже і дуже здивувало. Після церемонії він поспілкувався з засобами масової інформації, де, от, зокрема, розповів про те, як взагалі виникла ідея і хто був ініціатором того, щоб фінал Ліги чемпіонів пройшов якраз в Києві. У 2014 році на зустрічі президента України Петра Порошенка і тодішнього очільника УЄФА Мішеля Платіні, сам Платіні сказав про те, що Григорій Суркіс просто просверлив йому дірку в голові з вимогою все-таки дати Києву фінал Ліги чемпіонів якраз у 2018 році. Крім того, Григорій Суркіс сказав про те, що він здивований, що в нього не було офіційного запрошення якраз від ФФУ, і про те, що багато людей, які, ну, не мають, так би мовити, жодного дотику до того, що Київ приймає фінал Ліги чемпіонів, зараз дуже намагаються багато дивідендів отримати. Це насправді, можливо, воно так і є. І крім того, Григорій Суркіс сказав про те, що, незважаючи на цейтнот часу, він впевнений, що Київ з гідністю проведе фінал Ліги чемпіонів, що ми здивуємо УЄФА, і це тому, що футбол повинен об'єднувати. Це головна сила для того, щоб все-таки згуртовувати людей навколо єдиної цілі. От така от історія була у Києві на вихідних, достатньо цікава, достатньо насичена. Ну а футбол український, якому ще поки що далеко до фіналу Кубка чемпіонів, хоча ми сподіваємося, тому що ми були близькі в своїй історії до головного цього клубного поєдинку Європи, але зараз на даному етапі ми відійшли достатньо далеко, хоча Шахтар зупинився на стадії 1/8 фіналу, і це, я вам хочу сказати, достатньо хороший результат. Будемо сподіватися, що наступними роками все-таки ми будемо там. І зараз ми будемо говорити про внутрішні змагання чемпіонату України, який потроху наближається до свого завершення, до свого піку між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем». Лише 3 очки різниці, причому що в останньому турі ці команди зійдуться у Києві у поєдинку «Динамо-Шахтар». І зараз втрата будь-яких очок однієї чи іншої команди може, ну знаєте, якби припинити цю інтригу. Шахтар приймав вдома Ворсклу. Ворскла була завжди дуже таким неприємним суперником для обох наших грандів, і для «Динамо», і для «Шахтаря». Шахтарю було непросто. Ворскла ледь не зробила подвигу. Але події, які відбувалися, і моменти, які були у цьому матчі, були достатньо дивними. Давайте подивимося, а потім це обговоримо.
Оларенва Жукайоде, або просто Ларі, вперше вийшов у стартовому складі Шахтаря в чемпіонаті. Нігерієць з майбутнього сезону може стати основним форвардом гірників. За грою новачка з трибуни спостерігав дискваліфікований Факундо Ферейра. Аргентинець може востаннє ковтнути чемпіонське шампанське. У нього закінчується контракт. Різні футболісти. Факундо – футболісти штрафної площадки. Цей футболіст швидкий, більш взривний, хороша скорость. Це різні футболісти, навіть не можна сравнювати. Це у них різні качества, йоди більше, мабуть, скорость все-таки в зону вириваються. Совсем різні футболісти. Звикаєте до стилю Кайоде? Таки вже ж не перший день тренуємося і граємо, тому будемо привикати. Якщо кому будете грати, то і будемо підстраюватися. Нігерієць показав швидкість вже у першій атаці. Нападник міг перекусити оборону Ворскли, але постраждав лише рекламний щиток. Кайоде класно підігрував партнерам та стрімко вривався у вільні зони. Не вистачало лише завершення. Я не можу сказати, що заб'ю багато м'ячів. Я не типовий нападник. В австрійській Бундеслізі мені вдалося чимало назабивати. Це не є проблемою. Проте для мене найголовніше – допомагати команді. Треба працювати разом, тоді голи обов'язково будуть. Окрім Ферейри, гру пропускав ще один дискваліфікований – Тайсон. Замість перевірених бразильців Алана Патріка та Дентіньо, Пауло Фонсека несподівано довірив місце в старті молодим українцям – Зубкову та Коваленку. Проте гол створили більш досвідчені. Комбінація Марлос-Фред Марлос не знайшла гідної відповіді від оборони Ворскли. Марлос віддав пас назад на Фреда, а бразилець прихованою передачею вивів його сам на сам. Ребенок затримався і залишив Марлоса у грі. Український бразилець під час святкування показав на пальцях дві трійки. Номер дискваліфікованого капітана Даріо Серни. Сьогодні вийшли молоді виконавці в старті – Зубков і Коваленко. Чим от пояснював такий вибір Паулу Фонсека взагалі? Не знаю, мабуть, розраховують ж на них, тому і поставив такий состав. Отталкується, мабуть, хто краще готовий, взаємодійства якісь лічні. В першому таймі здавалося, що більше через ваш з Марлосом фланг гралося, ніж через фланг Зубкова. Мені, наоборот, казалось, що лівим більше. Це видніє зверху, мабуть, ніж мені в грі. Тому... І, вважаю, сьогодні на флангах добре зіграли. Шарпар і Кулач для нас – це ключові основні гравці. І втрата одного-двох футболістів для нас – це відчутно. В першому таймі у нас гра не зовсім вийшла. Не зовсім ми грали в той футбол, в який договорювалися. Не вийшло у нас. Немножко, може, не справились зі своїми емоціями, хлопці. Ну, во втором тайме вышли, включились немножко, начали играть пожестче, начали выбегать, начали создавать моменты. Василь Сачко як міг підбадьорював своїх футболістів. Чого вартує хоча б така підтримка головного тренера? Проте провали на флангах оборони продовжились і в другому таймі. За декілька хвилин Шахтар забив два однакових м'ячі. Спочатку зліва прорвався Ізмаїлі і точно віддав у центр на Марлоса. А згодом вже з іншого флангу Бутко в такому ж стилі асистував на порожні ворота Коваленку. Третьому голу дуже зрадів Пауло Фонсека. Ніби відчував, що він стане вирішальним. Шахтар був немного розконцентрований, тому що віддав счет 3-0. Де-то, я думаю. Психология все равно сработала. Но, тем не менее, это ни в коем случае, я думаю, не делает меньшим наши силы, которые мы сегодня потратили. Полтавці крізь зуби продовжили боротися і скористалися обрізкою Шахтаря. Цього разу помилився П'ятов. Коломоєць перехопив м'яч і спокійно перекинув голкіпера Шахтаря. На відміну від матчу з Динамо, П'ятов лише виправдовувався. Чому стільки обрізок? Чому так стається вже? Ми команда, яка ризикує, не боїться грати, намагаємося виходити з оборони через пас. Немножко не вийшло, пропустили гол. В обороні Ворскли були дірки. І Шахтар міг спокійно забивати і четвертий, і п'ятий м'яч. Скільки ще буде у Зубкова шансів вийти в основі Шахтаря? Такий самий момент був і у Кайоде. Щоб там не говорили про різноплановість нігерійця, але Ферейра такі моменти реалізовує. А от Ткаченко грав упевнено. За старання голкіперу подякував Сергійчук. Нападник відгукнувся на подачу Коломойця, випередив захисників і точно пробив у кут. Перед голом Сергійчук виграв боротьбу в Ракицького та Ордиця, але приймаючи м'яч, схоже, підіграв собі рукою. Цього навіть периферійним зором не помітив ні Абдула, ні лайнсмен. Десь команда розслабилася, не відчула, що Ворскла може створити конкуренцію вже? Ні, не розслабились, просто немножко потеряли концентрацію, пропустили один гол, Ворскла почувствовала, що може зв'язати моменти, пропустили другий гол.
Якщо розписувати усі моменти Шахтаря і сейви Ткаченка або ж оборони Ворскли, ми будемо ефірити до ранку. Кілька ефектних стрибків воротаря довго тримали максимальну інтригу. Шахтар, який пропустив двічі упродовж другого тайму, міг це зробити і втретє. Теоретично. А на практиці чемпіони України відсунули суперників до їхніх воріт і тримали на комфортній відстані. Василь Вікторович минулого разу казав, що команда хоче банку з варінням та пачку з печеньєм. Ну, ми сьогодні не заслужили ні того, ні того. Наступному турі в Шахтаря буде заруба з Маріуполем. Про це добре пам'ятав Марлос, в якого до матчі з Ворсклою було 7 жовтих карток. Український бразилець двічі провокував арбітра. Перше відкидання м'яча Абдулла проігнорував, але Марлос був наполегливим. І з другої спроби домігся свого. В кінці Ворскла пропустила в четверте. І знов причиною став провал на фланзі. Цього разу забіг Дентіньо точно завершив Алан Патрік. 4-2. За 10 секунд до фінального свистка картковий приклад Марлоса підхопив Дентіньо. Інакше як пояснити таку грубість за рахунку 4-2 на останній хвилині? Ну що ж, про біду, яка є в українському футболі, ми поговоримо зараз трошки згодом. А ви зрозуміли, що є про що поговорити. Тому що, ну, я буду переконаний, завжди буду говорити, що наші гранди повинні бути прикладами. Якщо себе ведуть так футболісти грандів, то як ми можемо вимагати від того, щоб інші футболісти себе вели по-іншому? Ну, не можемо. Ну, але це давайте зараз все-таки повернемося до того, давайте спочатку поговоримо про футбол. По-перше, так як Ворскла грала, от в мене було, ну, стільки враження про те, що і банка з варенням, і пачка з печеньєм у них все-таки була, їм була десь гарантована або обіцяна, скажімо так, за цю гру. Це нормальне явище для українського футболу, тому що наближається фініш, і все-таки, от, ну, знаєте, якби настрій, от він, ну, був помітний. Олеже. Ну, надо учитывать, что Ворскла борется за призовое место. Хотя команда первый тайм полностью провалила. Ни разу не вышли в контратаку. Ноль ударов в створ ворот, один удар там со штрафного, и все. Во втором тайме вроде бы и забили, но это в большей степени заслуга футболистов Шахтера, которые сами себе привозили эти голевые моменты. И все это началось после счета 3-0. До этого полное преимущество Шахтера было. Перший тайм, Сергій Миколаївич. Перший тайм – це повністю домінація Шахтаря. В Ворскли ні одної атаки не пройшло абсолютно. Ну, вони були, програвали всі мікроепізоди, і Шахтар, знаєте, за рахунок комбінаційних дій, ну, повна перевага була на боці Шахтаря. Ну, ви знаєте, в мене таке враження, що Ворскла якось перший тайм вийшла, от перший м'яч, який забиває Марлос, Ворскла вийшла відбитися. Да вийшли, були просто відбитися. Перепугані, боялися, ну, собственної тіні. Ну, непонятно, чому так. Психологія, тому що вони програли перед цим у себе вдома, по-моєму, 3-0, якщо мені не зміняє пам'ять. Там теж шансів ніяких не було. Ну, і тут перший тайм. Потім, може бути, во второму вже розкріпостились і немножко пограли в той футбол, який вони вміють. От дивіться, далі, знову ж таки, пропускається два м'ячі. Прості м'ячі, правда? Два м'ячі, там 55-та хвилина вже було 3-0. Ні, ну, достатньо просто. Провалили ігру опорні полузащитники. І Скляри, Чеснокопа, що ми бачимо, два рази забивають з центральної зони практично пусті ворота. Центральні захисники те саме, дуже багато помогли. Ну, ні, ну, оборона настороже, розумієте, що Ворскла ж, ну, претендує, давайте подивимося, помилка п'ятого, ну, розібрався Коломойсь, молодець він. Правильно, підбив. Але я вам просто хочу сказати, що Ворскла, мені здається, що вона просто, от коли вже став 0-3, вони почали грати в футбол. Ну, ми вже не було, що... Вже нічого теряти, да. Може, що, ну, що 3, що 5, тому немножко почали пресінгувати, от ми бачимо, вже три чоловіка там високий пресінг осуществляють. Ну, і п'ятого, це вже друга ошибка подряд, спочатку в кубці він розігрував м'яч, зараз... Кайоде, вийшов в старті, Олеже. Очень хорошее впечатление производит этот нападающий, быстрый, скоростной, маневренный. Я думаю, это более чем равномерная замена, если уйдет Феррейра в этой ситуации. Ну, потому что в аренде. Разноплановый футболист и, самое главное, футболист, который очень хорошо открывается. Сергей, еще пробуй 3-2. Сергей Миколаевич, 3-2, не, ну, тут, и тут все зависло. Нет, тут было, ну, цікаво, коли ж рахунок став 3-1. Да, і потім Ворскла декілька таких неприємних атак провела для Шахтаря. І коли Сергійчук забув, це стало весело. Але віддати належне Шахтарю, навіть в такій ситуації, вони дуже, знаєте, вони дуже спокійно грали. Ну як, це не зможуть спокійно, але вони впевнено грали. Була впевненість в собственних силах. Да. І виходи один на один було. Три виходи чистих один на один. Зараз от Кайоде забиває в цій ситуації. Сергійчук підіграв рукою, заради правди.
Слід сказав, що він було, зупинив м'яч. Помилка. Ну ми ж абсолютно помилка суддів. І от этот м'яч ми бачимо, Кайоде закриває видимость вратарю. Я не знаю, это как вот трактовать. Мы видим. Це положення по загрою. Вот, поэтому вот этот мяч тоже, который можно квалифицировать как положення по загрою, который снял все вопросы. А? По порушенням 1-1. Ні, от цей м'яч, який зняв всі вопроси, забитий з нарушенням правил. Сергій Миколаївич каже, що і Сергійчук так само, там так само є певні питання до арбітра. Ну, це такі помилки, знаєте. Просто хочу сказати, що Шахтар в цій грі, він дуже багато створив моментів. Насторожувало те, що в грі з Динамо абсолютно нічого. Особливо це стосується крайніх захисників. В цій грі, я скажу, що моменти виникали дуже багато за рахунок крайніх захисників. І віддав, і Будко віддав гольову передачу, і Ісмаїлі віддав. Я навіть відмітив би, ви знаєте, молодого Зубкова. Непогано хлопець виглядав, але не вистачає йому трошки одного. Лише голів. Забити. Голів не вистачає. Да. А це дуже багато. Ну є, Шахтар ніби 4-2, все нормально, правда ж? Ну, ми впевнені, ми лідери, ми чемпіони. Ми йдемо до чергового чемпіонства, так плануємо, правда ж? Поки ще не чемпіон. Але, правильно, ні, ну зараз на даному етапі надіючий чемпіон, тому що вони виграли попередній титул. Я маю на увазі. Попередній чемпіонат. Ми зрозуміли. Ну, просто що не цьогорічні чемпіони, а просто на даному етапі володарі цих золотих медалей, які були минулого сезону. Так от, знаєте, якби ми впевнені в собі. Ми один з найкращих клубів Східної Європи, скажімо так. Правда? Гранд Східної Європи. Входимо в 16 найкращих команд Європи загалом. Ну, має бути якесь реноме, якась віра в себе. Тому що, насправді, от ситуація дуже дивна. До кінця чемпіонату залишилося 4 тури. 4. Крім того, йде боротьба за чемпіонство, тому що 3 очки різниці. Значить, кожен наступний поєдинок повинен бути... Рішаючий. І коли люди свідомо пропускають цей матч, хочуть пропустити цей матч, тому що по-іншому не можна пояснити Одії Марлоса. Раз, відштовхнув. Абдулла зрозумів, що не буде він давати. Він розуміє, він так само вміє рахувати картки. Він не буде співставляти. Но коли людина свідомо йде ще раз, він не може не відреагувати на це, розумієш? Це, ну, з боку Марлоса це зрозуміло, що це навмисно. Навмисно, і ми знаємо, що люди роблять в Європі. Це абсолютно... Тут... Давайте ми по епізодах. 10 секунд до кінця матчу. Стрибок Дентіньо, який так само має... Который вообще не нужен в середине поля. В этой игре вообще 3 футболиста Шахтера обнулили жовті карточки. Правильно. 3. Ми говоримо, навіть не один-два. 3 футболиста, Сіпаненко ще. Но тот сделал это по-мужски, правильно. Он с двух ног, не разбираясь, прыгнул, и все. А вот Марлос и Дентиньо... Степаненко не обнуляв. Степаненко зіграв в боротьбі. От тут два таких показових моменти. Він знав, що теж... Дентіньо там це... Ну, для мене, наприклад, дуже... Давайте ми розберемося, на чого це. Ми просто розуміємо... Ні, давайте спочатку, Сергій Миколаївич, що ми просто пояснили. От бачили дії футболістів. Тобто ми розуміємо, що вони свідомо показують про те, що вони не збираються грати в наступному матчі. Правда ж? Ну, так, не розуміють, з ким грають. Наступна гра з Шахтарем з ким? Принципіальним суперником. З ким? Ну, озвучте. З Маріуполем. З Маріуполем. Тобто люди за 4 тури до кінця свідомо йдуть на те, щоб пропустити матч відповідальний чемпіонату. Значить, вони не хочуть грати з Маріуполем. Вони знають, що там обезпечений результат. Діло не в цьому. Я так думаю, що вони знають о том, що... От я навіть зараз починаю переживати, як вони без 3 ведучих футболістів можуть там грати. Сергій Миколаївич. Для мене, ви знаєте, відверто кажучи, дивлячись цю гру, ну, мені було так, ну, цікаво подивитися, але те, що я побачив от в діях Марлоса, ну, мені, знаєте, якось стало так настільки неприємно, знаєте, що реально, що, ну, дивишся і з людей роблять дурнів. Ну, це зрозуміло, що це навмисно. Ну, це навмисно він отримав ці карточки, розумієте? І це, незважаючи, ну, це не робить, розумієте, абсолютно ніякої шани йому і команді «Шахтар». Найголовніше поражає в цій ситуації всі дозволеність. Вони-то прекрасно розуміють, що нічого їм за це не буде. Питання. Хоча комітет етики і чесної гри... Почекайте. Должен на це обратити внимание. То не комітет етики чесної гри. А дивіться, хто? Я вам зараз розкажу просто саму ситуацію. Скажи, так, яка... Шахтар свого часу спалився на цьому. Вже була проблема. Але була проблема в іншому турнірі. В Європі. В Лізі Європи так. В п'ятому турі вони грали проти Конья-Спора. Вони собі забронювали вихід до 1/16 фіналу Ліги Європи. Степаненко вийшов на 77-й хвилині.
отримав жовту картку, бо довго стояв перед м'ячем, порушив правила, стояв перед м'ячем, арбітр показав йому жовту картку. Він таким чином пропускав шостий тур, який нічого не міг вплинути, ні на що не міг вплинути. Шахтар і так вигравав перше місце і збирався зіграти перший поєдинок проти Сельти. Ну і ФА подивилася і каже, ні, ми все розуміємо. І дало двоматчеву дискваліфікацію. І як наслідок Степаненко тоді через свої дії пропустив першу гру проти Сельти. Це було в УЄФА. В жовтні минулого року Федерація футболу України внесла зміни до регламенту змагань на основі рекомендацій УЄФА, яке рекомендувало про те, що якщо є переконання в тому, що футболіст свідомо йшов на якісь певні дисциплінарні покарання для себе, аби пропустити якісь свідомо матчі, йому треба нести покарання. Зараз ситуація дуже проста. Комітет арбітрів після цього поєдинку повинен написати своє відіння пояснення, ситуації. Передати в КДК. В будь-якому разі Марлос пропускає гру проти Маріуполя. В КДК є 10 днів для того, щоб вирішити. Ну, Марлос, Степаненко і Дентіньо, скажімо, трьох футболістів. Хай вони про кожного напишуть. Після цього КДК приймає на основі рішення комітету арбітрів, пропускає чи не пропускає. Я думаю, що це буде таким, знаєте, якби свого разу лакмусовим папірцем у нас для контрольно-дисциплінарного комітету. Перевірка на прочність. Не справа в тому, Шахтар це чи Динамо. Справа в тому, що так не можна себе вести. Так треба, ну, це треба карати. Це бачить вся країна. Знову ж таки, це приклади, це гранди, це футболісти, які грають за збірну України. На них повинні рівнятися, на них повинні просто молитися. І коли люди себе так ведуть. Я не хочу зараз там закидувати там комусь з клубу. Можливо, це не клубна історія. Можливо, це персональна історія самого Марлоса, який десь собі щось помислив і щось собі придумав. Ну, він повинен за це відповідати. Повинен. Марлос повинен за це відповідати. Да не тільки він. Ми маємо діло три футболіста. Ну, не буває таких совпадень, що сразу три футболіста іменно перед ігрою з Маріуполем. Я б категорично за Степаненка я б не говорив. Ну, є карточка, ну він до нього якби не хотів. Да, він завжди так грає. І завжди дуже жорстко награє. Як я кажу, виходить Степаненко, вже жовта є, правильно? Ми так кажемо. Ну, получив він. Ну, я б не... Дентіньо, да, він... Ну, Марлос абсолютно. Тут, Марлос взагалі однозначно. Це, ну... це відкрито, видно, і там двох мнений бути не тут може. Я скажу так, тут я скажу так. От буде, як ви кажете, лакомство папірцем, це по Марлосу. Там Дентіньо, Степаненко, там ну, по Марлосу. От я. Як вони приймуть? Чи це Лучі-Лучі скаже знову? Лучано Лучі знову каже, що ми всі... Трошки інший футбол дивимося, чи хто? Ігор правильно сказав, що це все бачить вся країна, да? І ми якраз запитали Україну, вболівальників ми запитали, як вони ставляться до такого штучного обнулення карток. І перед нами варіанти відповіді – це їхня справа. Як грати, да? За це проголосували меншість, і 66% – це неспортивна поведінка, вважають. Ну, знову ж таки, це персональна відповідальність самого Марлоса. Він повинен нести за це відповідальність. Абсолютно. Що в нього у голові, чому він собі задумав пропустити гру, ми не можемо зараз собі уявити. Ми можемо зараз догадуватися, і то, що все, що ми наговорили, воно, в принципі, ну, має якусь певну рацію. Но сам Марлос, ну ти виходиш, ти повинен розуміти, що ти робиш. Я просто в мене така думка, що не повинно це буде безнаказано. Чому ви пам'ятаєте той цирк, коли був... З Ворскла, здається, Ворскла-Чорноморець. Так, тоді Віталій Володимирович Мартян в нашій студії сказав, що ну що я можу сказати, що я можу сказати? Деколи, каже, вольти із колоди убігають футболісти. Ну, подивимось, якщо комітет арбітрів прийняв до уваги те, що ну, рекомендації УЄФА, ну ми зараз подивимося, мені просто цікаво буде. Мені просто цікаво, як вони будуть знаходити. І можна як цю ситуацію знівелювати, що вони будуть. А може не будуть нівелювати? Давайте подивимося. Ну, посмотримо, тяжело це повірити. Ми віримо в те, що... Ви знаєте, що ми вийдемо і все розкажемо. Вони скажуть, що в нього тузи випали. Це буде дуже смішно. Тоді треба міняти КДК. Тоді ми будемо сподіватися, що в КДК тузи десь вилетіли з голови вже потроху. Ну, ми чекаємо на це рішення. Шахтар виграв по ділу, Шахтар виграв справедливо. Чемпіонська гонка продовжується, тому що Київське Динамо так само сьогодні без особливих проблем на виїзді перемогло Вере з рахунком 4-1. Причому, що перемогло в такому, знаєте, я б назвав летючому стилі, Олеже. Такому легкому, невимушеному, простому стилі абсолютно. Как и все последние игры. Это надо уже признать, это уже закономерность, это уже видно невооруженным глазом, что «Динамо» выходит на финишную прямую в очень хорошем и физическом, и самое главное, психологическом состоянии. И сегодня просто «Верес» они не заметили. Дубль Беседина, Гонсалес.
забивали сьогодні, і Гармаш. Гармаш відкрив рахунок у цьому поєдинку. Сезар забив за Верес. 4-1, абсолютно спокійна перемога київського «Динамо». Ну, а Верес все далі і далі він від... Це нічого несподівано. Той рівень гри, який дійсно зараз показував Верес, ну, не було видно, за рахунок чого Верес може... Ну, в останніх шести матчах один гол забила команда. Чому ми говоримо? Тобто, до матчі 1-4, коли 1-4. Криза дійсно, що Верес попав в таку кризу. Та, ну, ці експерименти, білоруські тренери, я не маю нічого відношення до цього. Ну, нікому невідомого тренера привели. Працював собі Вір. Та дайте йому працювати. Ну, що чудо? Ну, по-моєму, з воротарями ще працював, да, цей білоруський спеціаліст? До цього. Ну, треба якась. Ну, це ну реально клуб. Може, він перепутав, як готують футболісти воротарі? Там взагалі, оцей клуб Верес, от він мене, я його не розумію взагалі. Стадіону немаємо, кажемо, що будемо будувати, може колись там через 100 років побудуємо. Приїхали до Львова, тренера міняємо, ніби футболісти хороші, тому що ну, кваліфікація футболістів достатньо висока, там всі футболісти, які пограли в вищій лізі, в прем'єр-лізі. Ну, воно якось, ну, знаєте, ну, купи не тримається. Ну, подивимося, як закінчить Верес, мені вже самому цікаво. Я вам зараз розкажу про хорошого футболіста. Минулого тижня я зустрічалася з Едмаром. І насправді ми це інтерв'ю чекали, домовлялися дуже довго, упрошували, так, Ігор, пам'ятаєш? Та 2 роки впрошували. 2 роки, Сергій Миколаївич, вашого колишнього підопічного впрошували. Едмара, так треба було мені сказати, я за 5 хвилин домовився. Ну, ми вже домовилися, і минулого тижня я з ним зустрічалася, і я насамперед дуже рада знайомству з такою людиною. Отже, попри те, що він такий знаковий футболіст, він ще дуже хороша, добра, щира людина, і, в принципі, вийшло і таке хороше інтерв'ю. Він розповів, чому почав грати за Металіст 19-25, а про американський футбол, ну і про своє майбутнє. Сьогодні соціальні мережі – наше все, особливо для футбольного вболівальника. Адже саме тут ми можемо стежити за життям улюблених футболістів, особливо, якщо вони давно не давали інтерв'ю. Так, сьогодні я зайшла на сторінку Едмара. В нього, звичайно, тут дуже багато фотокарток, але нарешті прийшов час і прокоментувати їх. Приятно, да, ну, с автобуса, ну, люди, ну, кто это решил, я не знаю точно. И поэтому я написал, да, что я буду рядом всегда. Ну, я сейчас учусь на тренер, да, на лицензию тренера. И я знал, что я вернусь. 9, да, 9, Гусев, Гоменюк, Любенович, Кравченко. Можно даже заявить на этот чемпионат. Ось така команда зараз навчається на тренерську ліцензію. Так, цим хлопцям є що пригадати. Особливо чимало тем для розмови у Едмара із Сергієм Кравченком. Адже нещодавно саме вони виводили свої команди на принциповий матч другої ліги «Металіст 19-25 СК Дніпро-1». Так, це другий металіст. Я пам'ятаю, коли ми приїхали завжди в Дніпропетровську, завжди вже одразу повний стадіон на розмінку, вже одразу всі свистіли і в такій атмосфері хороша. Я могу любой футболист спросить, который играл и за Днепр, и за Металлист, тогда кто бы хотел, чтобы вернулись. И даже болельщики можно спросить, и даже Харьков и Днепропетровск, кто хочет, чтобы вернулись те времена, которые были, как говорит, да, заруба хорошая между Металлист и Днепр. Харьков просто любит футбол, очень любит футбол, и поэтому я считаю, что они хотят видеть команда в вищій лізі, ну, іменно металіст. Всі жили в цьому місці з металістом тоді. Але однієї миті це життя зупинилося, а улюбленці харківської публіки роз'їхались по всьому світу. Едмар обрав Сполучені Штати, Флориду. Ну, почалося проблема з металістом. У мене були такі варіанти теж, щоб, ну, покупати вдома в іншій країні, да? Я між Барселоною и Бока-Ратон, это возле Майами. Я улетел туда первый раз, чтобы посмотреть, как мне очень понравится. Больше выбирал, чтобы школа, чтобы детей учились нормально, потому что я имею в виду, чтобы уровень школы была хорошая. Филиппе 8, Артур 6 и Иван года и 2 месяца. Таня, конечно, мне тоже повезло. Потому что она любит тоже готовиться, и с Борше она тоже всегда, когда прошу, она сделает. И, ну, и разные тоже, и голубцы, и все, ну, вот это все, кухня украинская. Чутки про те, що в містечко Бока-Ратон приїхав футболістик і грав у Лізі Європи, дійшли і до президента клубу.
Когда они знали, что я играл на такой уровне и только закончил карьеру, они говорят, давай с нам побудь, ну, поиграй с нам. Получается, считается четвертый дивизион вот так в Америке. Там получается не такого, как не профессиональная команда, поэтому бывает, а, можно сегодня, а, не поеду, знаешь, и не поехал на футбол. И такого отношения к футболу. И для них еще, ну, считается в Америке, это вид спорта, женский вид спорта. Возьмем, да, сборная Америка в футбол, один из самых лучших, все эти. Да, и все заходят туда, все парки, 6 часов вечера. Очень много девушек занимаются футболом. Да, большинство работы, и кто работает, они, ну, вечером тренируются. Иногда бывает, ну, которые красят дома и приходят иногда устал, знаешь, и говорю, я не могу тренироваться, потому что я устал целый день, красил дома. Там. Они даже не просят премиали, не просят ничего, знаешь, потому что уже играют там и футбол, какой-то чемпионат для них это уже хорошо. Я поехал туда и играю, но чтобы получать удовольствие тоже, не потому что мне надо зарабатывать деньги. Что я мог зарабатывать, я вже зарабатываю. Да. Та несподівано для уболівальників влітку минулого року Едмар повернувся до Харкова. І навіть більше. Коли приїхав в Україну, іменно в Харків, я повинен би чекати візи. Поки я чекав, Сергій Михайлович підійшов, говорю, Еді, я знаю, що ти там грав в Америці, ти в хорошій формі, ти не хочеш нам допомагати? И тогда я ходил на матч, когда они играли, и вот это, ну, ощущение, когда я зашел, ну, на стадион, в раздевалку, видел там это ребята, и, ну, вспоминания очень хорошие. И потом я говорю, я подумаю, если что, ну, я вам сразу сопишу и позвоню. И вот это сразу я почувствовал комфортно и решил играть, пока я здесь. Это наш был договор, пока я жду визу, я могу помогать. Ребята просто молодые, у них будущее есть. И когда я решил, я видел это, все, большинство ребят, я играл, когда играл в основу металлиста, они большинство дубли были. Есть парень, который я 20 лет старше. Цю молодь точно знає і Марлос, з яким Едмар обов'язково зустрічається при нагоді. И когда был в Киеве, мы встретились. У нас хорошие отношения со всем. У нас есть группа, все бразильцы, которые играл в это металлист. Со временем пишем друг другу. Хавьер в Бразилии, Уильям в Бразилии, Диего Соса в Бразилии тоже. Соса в это Турция, да. Тайсон Марлос в Україні. А зараз тут перебуває і Едмар. Восени минулого року він почав навчатися на тренера і повернувся в металіст 19-25. Я поіграю зараз до 22-го, останній матч, і я улітаю. Подивіться на календар. Сьогодні 22 квітня. Металіст 19-25 вже зіграв з Дніпром. Вже через три дні улюбленець Харкова повертається до Америки. Едмаре, чи побачимо ми тебе ще за харківську команду? Не знаю, я думаю, нет. Сьогодні, правда, відбувся матч «Металіст 19-25» і «Дніпро». Харків'яни перемогли 3-0. Едмар грав, і його замінили на 65-й хвилині зустрічі. І по всім емоціям, які були от під час цієї заміни, ну, зараз їх побачите, було видно, що з Едмаром прощається публіка, прощаються футболісти, і Едмар прощається з усіма. Це дійсно був останній його матч за «Металіст 19-25». 25 квітня Едмар повертається до Америки. Але ви знаєте, він ще прилетить. Прилетить до Києва, тому що він сказав, що він навчається на тренерських курсах, і десь у червні в них буде зібрання, приїде дуже багато футболістів, які так само з ним навчаються. В сюжеті ми говорили про них, і продовжать своє навчання на тренерську ліцензію. Тому, ну, Едмара ми ще побачимо, але вже не на футбольному полі. 14 років тривала його футбольна кар'єра в Україні. В 2004 році він приїхав в Таврію. Молодий хлопець взагалі. Потім, бачите, він тут асимілювався, одружився, став українцем, грав за збірну, грав навіть матч достатньо важливий проти збірної Франції на
Стад де Франс. Тобто він став абсолютним українцем, отримавши український паспорт. Взагалі, Сергій Миколаївич, ну ви можете, напевно, підтвердити, всі казали про те, що ну, багато бразильців було в Україні. Ну, вони всі не дуже дисципліновані, що такого професіонала, як Мар, ніколи не було. Ну, це абсолютно точно і дуже радий, що довелося з ним попрацювати, коли ну, в Дніпрі він грав. Знаєте, так от цікаво, грали в Дніпрі він, Сергій Ніколаєвич, потім за ветеранську збірну, каже, можна просто сірий? Я говорю, можна. Розрішили йому, так? Ну, бачиш, коли партнери, коли тренер. Абсолютно настільки толерантний, знаєте, таке враження, безвідказна людина. Він, от були зараз, коли ми ветеранською збірною в Америці, ну просто, люба проблема, Еді, ну, дуже, ну, дійсно, що людина заслуговує те, що про нього кажуть. Він заслужив на те, щоб ми його провели в такому, знаєте, хорошому настрої, побажали йому успіхів. І я от чомусь переконаний, з нього вийде хороший тренер, з огляду на те, як він себе поводить, як він розповідає. Я думаю, що він ще встигне приїхати в Україну, очолити якусь команду і досягти з неї високих цілей. Бажаємо цього, Едмаро. Бажаємо, звичайно, успіху. А ну, а далі ще про одну харків'янку, як не дивно, про дівчину. Ми розкажемо у програмі про футбол. Це Еліна Світоліна. Її наш Роман Пепех зустрів на матчі Тоттенхем-Манчестер-Сіті і домовився з нею про інтерв'ю. Вона дуже класно, дуже щиро розповідає про футбол, тому що вона розповідає, що вона товаришує з футболістами, з якими футболістами і за який клуб вболіває одразу після реклами. Друзі, ми повернулися, це про футбол і одразу наш анонсований ексклюзив. Справа в тому, що тенісистку Еліну Світоліну дуже часто останнім часом почали бачити на футбольних матчах. Там її зустрів і наш Роман Пепех на матчі Тоттенхем-Манчестер-Сіті. Ну, вона одразу погодилася поспілкуватися, дати велике інтерв'ю. Виявляється, вона дуже любить футбол і може цікаво і багато про нього говорити. За кого ж вболіває Еліна Світоліна, а ще вона розповіла дуже цікаву інсайдерську інформацію. Добрий день, шановні друзі! У нас сьогодні непростий випуск. Ми в Лондоні, Велика Британія, столиця Англії. І у нас сьогодні в гостях Еліна Світоліна. Вона знає Лондон, теніс, і ще й футбол, і взагалі життя. Всім привіт, я дуже рада показати всім Лондон, і пійдемте зі мною. У Лондоні українська тенісистка живе у престижному районі Вимблдон. Спокійно, затишно та поруч з тренувальним комплексом. Обично я тренуюсь утром, і потім після обіду вже, тому десь приблизно в общем, мабуть, 4-5 часов я повністю зайнята. В свободное время обычно я люблю проводить с друзьями какие-то новые места. То есть в Лондоне очень много есть мест, где можно просто сходить, расслабиться, почитать книгу на улице. Очень много интересных мест, поэтому есть чем заниматься. А это мой домашний парк. Мне очень здесь нравится, тут очень много разных мероприятий, которые очень классно видеть из окна. Много футбольных полей, где там 3 или 4 поля, где люди постоянно играют. Я вообще, когда прохожу здесь зимой, даже люди бегают почти по снегу в минусовой температуре. Часто признают на улицах? Ну, здесь, в этой части Лондона достаточно часто, потому что здесь рядом Уимблдон и очень популяризирован теннис, поэтому всегда, то есть они всегда ходят. Собака прям вообще. Натяк зрозуміли. Кожен вимблдонський пес знає, до чого тягне Світоліну. Але виявляється, вона любить і футбол. Да, я так як переїхала в Лондон, то стала ходити, мені дуже подобається. Вообще, мені дуже подобається футбол смотреть, і здесь он дуже популярен. Яку команду в Англії вболіваєте? А так як я живу дуже близько к Челсі, то, звісно, Челсі... Ще Фулхем є тут. Да, але у нас здесь поддерживаю Челси. Если честно, вот как Александр Зинченко перешел, то я стал следить за Манчестер Сити тоже. Поэтому он большой молодец, что он играет за такую большую команду. И очень здорово. Молодец, что он достиг этого.
Челсі, і там і Андрій Шевченко дуже часто входить. Ви бачили, десь перетиналися з ним? Поки що я його не бачила на Челсі матчі, але я бачила його на Умблдоні, і ми з ним спілкувалися. Він приходив на мій матч, і ми з ним пересікаємося іноді, тому, сподіваюся, може бути, я його побачу на Челсі матчі теж. Що Андрій Шевченко вам сказав на Умблдоні? Я знаю, що він любить теніс. Так, да, було здорово дуже побачити, що він дивився мій матч. Я його постійно приглашаю. Я знаю, що у нього дуже багато діл. Завжди дуже здорово, що він зможе виділити час і приїхати поболіти за мене. Я думаю, що це дуже здорово, що Андрій Шевченко може что-то произнести свое. И я уверена, что они сделали хороший выбор. Поэтому посмотрим, как все сложится. Но, конечно же, я слежу и болею за нашу сборную. Это всегда на первом месте. Що подобається в футболі? Тут колективна гра, тут не один на один. У мене є кілька друзів, які приглашають мене на деякі матчі, тому просто мені подобається гра і мені подобається атмосфера. Іменно бути на стадіоні – це дуже здорово, що стільки багато людей приходять і болеють, і взагалі дуже така атмосфера, яка заряджає. Футболісти – друзі чи це просто вболівальники футбольні? Футболісти. Це секрет, так? Да? Це секрет, так. Да. Тому для Еліни не секрет, яких новин очікувати з Челсі. Що в цьому сезоні вони не дуже виступали, але так случається. Тренер їхній дуже емоційний. Так. Тренер у них, звісно, специфічний. Я думаю, що на наступному сезоні його вже не буде. Нічого собі заяви. Надіюсь, я не надіюсь. Знаєте правило, якщо чесно, чи не дуже? Правила? Вот часто запитують жінок там, да, що таке офсайд. Я знаю правила, потому что у меня большинство моих тренеров в команде, они большие фанаты футбола. Поэтому мы всегда смотрим и всегда... Я уже прошла тот период, когда я спрашивала, что такое офсайд и почему здесь пенальти. В Україні за яку футбольну команду ви болюєте? У мене нету команди, за яку в Україні я болела. Я завжди болею за збірну. І думаю, що для це більш важливо на даний момент. А там вдома, коли були на футбол, ходили чи дуже рідко? Ні, я не ходила. Ще не було. Я вже уїхала достатньо рано, в раннім возрасті. И когда я тренировалась уже в Харькове... Вы чули десь металіст? Металіст, да. Конечно же, это все поддерживали металіст. Но я как-то была не в футболе, и для меня это не было так интересно. Кто с футболистов так подобается? Мне нравится Рональдо. Я знаю, что он очень высокомерный, но мне так говорили. Я не знаю, мне нравится, как он себя... подает. Дуже любить себе говорить. Но он молодец, что он достиг, ну, это невероятно, что он достиг таких, таких высот. Минулого року Світоліна дивувала українських уболівальників не лише гучними перемогами, але й відвертою фотосесією. Коли очікувати наступну відверту фотосесію від вас? Поки що не знаю, поки ще подумаємо, які будуть варіанти. Мені дуже подобалось. Та фотосессия, были очень хорошие снимки и вообще была хорошая очень атмосфера, профессиональная команда, которая мне помогла именно достигнуть тех фотографий. Для меня это было нормально, я очень много участвовала уже в фотосессиях. Конечно, таких фотосессий у меня не было, но в принципе что-то такое новенькое хотелось, поэтому я согласилась и на все 100% уже была... уверена, що це був правильний вибір. Еліна Світоліна – четверта ракетка світу. Ніхто з українських жінок у тенісі так високо не підіймався. Але вона на цьому зупинятись не збирається. Прагне, щоб її ім'я стало в один ряд з видатними українськими спортсменами, людьми, з якими асоціюють Україну у світі. Спасибо всем, кто следил за мной и кто следит за моими результатами. Спасибо всем болельщикам. И увидимся. До новых встреч.
Ну, ми дякуємо Еліні Світоліній. Ось такі вболівальниці, зіркові вболівальниці Челсі і Олександра Зінченка. Ну, знаєте, сьогодні, мабуть, додалося вболівальниці, вболівальників ще й у Євгена Коноплянки в Німеччині. Адже наш Євген, наш український футболіст вже другий тур поспіль забиває в Бундеслізі. Сьогодні у матчі з Кельном на 4-й хвилині Євген віддав гольовий пас, а на 23-й хвилині забив вже і сам. Навіть не підіймав голову, знаєш, що партнер біжить. Я хочу сказати, що він тут здорово, як краще свої часи пробігся, а отут взагалі розібрався дуже здорово. Як кращі часи. В дальній угол, та як кращі часи, я хочу сказати, ну реально дуже здорово. Зараз в останній матчі Євгена абсолютно ключова фігура. І от подивіться, тут він поборовся. Він забив гол, і зараз вже стабільність просто, що сам по собі, знаєте, от настрій. Ну от подивіться, бачите, він тут обробив м'яч, подивився, потім швидко прискорився, обіграв футболіста, між ніг кинув м'яч і забив дуже здорово. Так все. Дуже хорошо. Ну це впевненість, це дуже класно. Вона дуже раді. Вона завжди приходить, коли ти граєш в стартовому составі. Коли він не грав, от він не міг і забити, і проявити себе. Ну, але ми дуже радіємо за Євгена Коноплянку. Знову ж таки, в руському дербі його гол допоміг команді виграти сьогодні. Виїзний поєдинок. Він 2-2 зіграли. 2-2 закінчилася гра, але сам Коноплянка. Ой, ну, тут звичайно, без цього, ну ніяк. Ну ніяк, бачите, шестійку влучив. Взагалі, Коноплянка був одним з найкращих футболістів. Щоправда, він зіграв лише 65 хвилин, потім вийшов би на тлеп і, як наслідок, Шальки пропустив і 2-2. Ну, але грав дуже здорово, він там ще головою пробував. Тобто, в принципі, Коноплянка зараз стає персонажем, за яким треба вболівати, треба підтримувати. Я думаю, що якщо вся Україна буде за нього вболівати і намагатися виконувати всі його прохання, бажання, то я думаю, що на нього все буде гаразд. Ну, правда, Сашуль? Зачекай. Ну, ти ж скажи, що минулої програми ми теж показували гол Коноплянки. Після цього ми написали, привітали його. І ви написали і привітали. І ви, і ми писали, всі писали. І що він відповів? Дуже цікава відповідь була. Зараз нам її покажуть, я хочу, щоб її прочитав Сергій Миколаєвич. Читайте. Ну, Сергій читайте, Миколаєвич, вголос, Сергій Миколаєвич, не про себе. Ну, читайте. Поможь прочитати. Вашому каналу большой привет. Особенно на горняку. Дайте ему задание. Набить 4 раза сможет. Только в туфлях каких придет. Сергій Миколаєвич. Сергій Миколаєвич. Будь ласка. Та я не в туфлях. Ні, Сергій Миколаєвич, чим є? Я в туфлях. 4 рази. Якщо наб'єте 4 рази, ви матимете змогу Коноплянці передати якийсь челендж, попросити, щоб він щось зробив. Слухайте, він мене, вони з Зузулею мене навчили не 4 набивати, 5. Сергій Миколаєвич, це що за м'яч? Кажи. Це фірмовий м'яч про футболу. Ставайте сюди переді мною. Сергій, три. Я вам скажу, це крім є чим легше набивати. І поправочка. Ні, я як Зазуля, можна головою? Ні, два рази лівою ногою, два рази правою ногою. Сергій Миколаєвич, ну будь ласка. От дивіться, є ж кадр, дивіться, бачите, я ж кажу, у мене тренер, який був. Дивіться, там набувається, тут прекрасно. Ні, ну він заслужив. Людина два рази забиває на Бундеслізі, давайте. Це що, для нього він дивиться? Для нього, він навмисно дивиться. Лівою, правою чи? Два рази лівою, два рази правою. Ой, я відійду, так? Ну він не пригає зовсім. Сергій Миколаєвич, не треба, щоб він пригав. Головне, щоб ви набили. Раз, два, три, чотири, все. Хорош, посрамів. М'яч полетів, так що ми вітаємо. Сергій Миколаєвич, ви виконали побажання Коноплянки, який забиває зараз в німецькій Бундеслізі. Ви маєте змогу зараз його щось попросити, і він обов'язково, я думаю, що це зробить і нам передасть. А що його просити? Його просити тренера, хочеться його попросити, щоб він частіше грав. Для профутболу, щоб він щось зробив. Він, я думаю, що він це виконає. Виконає, ні. Женя, забиває. Ні. Жені, наше йому завдання. Женя хай забиває, хай нас, знаєте, що ми раділи таким м'ячам. От він, коли подивився ці дві останні зустрічі, в мене така трошки маленька ностальгія. Як в Лізі Європи ми йшли, ці м'ячі, коли він Аяксу забивав. Знаєте, я Жені побажати хочу, щоб, ну, до передостаннього матчу з Кельном, з Дортмундом, скільки ігор він не грав? 2,5 місяці. Не виходив в стартовому складі. Абсолютно. Вийшов 2 рази в стартовому складі. Я уявляю, що це таке, тому що, знаєте, інколи так дуже рідко ми спілкуємось, і, ну, не завжди він в такому, знаєте, найкращому психологічному стані. Це видно навіть по за збірну. Ми навмисно зробили йому підняти настрій, щоб він все-таки, що про нього тут будуть пам'ятати. Я можу одне сказати, щоб той м'яч, який він забив Дортмунду в такому дуже протистоянні, і тренер знову, як ми бачимо, повірив в нього. А Жені, ну що побажати? Ну він мене, знаєте, вони мене Вінселі, з нього Зазуля, вони не так натренували, працюючи в Дніпро, що я стільки, що вже 4 можу набити, ще можу дуже ці кульбіти робити.
чому всі бачили ці ігри, да, з ними стояти, вони, я для них був, знаєте, як цей. Мене на мені експерименти, ну весь час я, тому що вони мені такі передачі давали, що я тільки робив і... Жені, велике вітання, да, Женя. Женя, бачите, вітання. Ми виконали те, що ви просили, все буде гаразд, будемо сподіватися, що все буде добре. Чекаємо вітання вже для профутболу і для Сергія Нагорняка. Ну, а ми йдемо далі, у нас наступні поєдинки внутрішнього чемпіонату. Зоря приймала Маріуполь. Поєдинок, який дуже важливий, тому що Маріуполь почав підтягуватися і почав створювати проблему Зорі вже у боротьбі навіть не за третє, а навіть за четверте місце. Ну, тобто там йде серйозна боротьба, а Зоря не могла виграти, довгий час не могла виграти. І я вам хочу сказати, навіть у цьому поєдинку були достатньо серйозні проблеми. Незважаючи на те, що Зоря почала краще, от Юрій, в двох футболістів він там розбив, Олеже. Мог забивати в цій ситуації, просто не попав в ворота. Вратар би вже не помог своїй команді. Зоря дійсно дуже добре почала поєдинок, пресінгувала, але потім от ця нелепа помилка, от цей м'яч трохи вибив їх із колії. Було видно якась розсерденість після от цього пропущеного м'яча. Надо отметить, что ошибся Гордієнко, но он играл не на привычной позиции, играл центрального защитника. Такой эксперимент неудачный, но потом реабилитировался. Не, ну Маріуполь. Маріуполь, подивіться, мала забити другий, і я думаю, що там були б вже ну, достатньо серйозні проблеми у Зорі. Зоря не відчувалася якоїсь такої впевненості. От я вам хочу сказати, що я би хотів порівняти, от Сергій Миколаївич, з Ворсклою. Знаєте, коли ну, вже програвали, ну вже нема що губити, просто нема що губити. Футболісти іноді, вони вже просто ну, вимикають в себе якусь певну відповідальність, не просто намагаються грати в футбол. Таке буває? Ну, абсолютно. Ви знаєте, після першого тайму в мене навіяло якось так, думаю, і в мене така думка була, що реально Зоря ну, в такій якійсь кризі. І ви знаєте, в мене не було впевненості, але завдяки цьому хлопцю, якого звати Артем Громов, ви знаєте, на сьогоднішній день, це, як на мене, це лідер, душа цієї команди. Віддав він передачу, результативну передачу він віддав на Юрі, тут дуже здорово віддав, і Юрі розбрався. Мені здається, да, що віддавав глибше, ні? Ні. Ну, таке впечатлення, що да, але я думаю, зряче давав проникаючий пас. От Зорі в цій грі потрібен був якийсь імпульс, тому що як-то успокоїлись, якась обреченість почала просматриватися в діях футболіста. Це і от цей пас да. І гол, він стріпнув команду. Он дал тот импульс и ту энергетику для команды, которая потом уже просто дожала Маріуполь. Бачите, щось показує Юрій тут це Яворському, що він засвітило йому сонце, він там чогось не побачив. І от бачите, пішли моменти. Пішли моменти, Маріуполь навпаки. Маріуполь сів, присів. Маріуполь дуже невдало зіграв проти Шахтаря. І знаєте, от такі от матчі, коли ну, вони все-таки не можуть пройти безслідно. Ну не можуть. Різниця в фізичному стані зразу бросила в глаза. Коли ти психологічно граєш, ти ж розумієш, ти граєш таку гру на тижні, як проти Шахтаря, як Маріуполь-Шахтар, то все-таки... Собратися потім тяжело. Ну дуже складно. І от подивіться, тут ніби простий гол. Ми дивилися. Були ми вопроси, були на 90% впевнені, що тут було положення поза грою. Вопроси були по цьому м'ячу забитому. Забив Гордієнко, він навіть не тішився, тому що він розумів, що він привіз перший гол, а для нього було важливо це забити, цей м'яч. Дивимося. Дивимося. М'яч не було руки здесь. Не було руки, ні, м'яч. Руки і положення поза грою так само не було. Віддати належне Лайсману, який взяв на себе таку відповідальність, ну десь тут, ну... Не побоявся. Да, не, ну, нічого казати. Ну, тут треба, знаєте, похвалити Лайсмана. Ми інколи критикуємо, ну тут віддати належне молодець, що настільки був впевнено, як в трансляції показували. Іноді вони перестраховуються в таких ситуаціях. Червона картка. Ну, як на мене, от відверто, Ігор Степанович, як на мене, тут жовта. Чому? Тому що боротьба, він два чоловіки. Да, тут Кирюханцев, дійсно, тут поруч був футболіст. Ну, жовта 100%. Розкажу, чому. Давайте. Зараз немає потрійного покарання. Якби він добіг до штрафного майданчика і впав, пенальті і жовта. Він не добіг до штрафного майданчика. Боротьба тут два... Серйозно, що Яворський ще був. Поруч був. Тут не фол останній надій. Курсом біжав Яворський. Сілас пробив на силу. Гальчук стояв насмерть в цій ситуації, відбив м'яч. Ну, і далі вже Зоря, граючи в більшості. Ну, от подивіться, хороший пас від Юрія. Це, здається, Яворський. Ну, так, вони вже приречені були. Ну, Караваев должен сам забивать. Ну, молодец, что дальше на Громова продлил. И Громов не выключился. Радись, Громова. До конца добежал.
Вот, казалось бы, мог бы остановиться, но нет, поддержал атаку і вторым темпом забил такой мяч, нужный, бачите, важный. Радість, радість Громова, який віддав дві результативні передачі, забив м'яч 3-1, десь потроху Зоря вилізла з даної ситуації. Юрій Вернедуб, до речі, після гри, я сказав, що він поїхав в лікарню, не поїхав в лікарню, збиралися його госпіталізовувати, але він все-таки попросився додому, прийняв ліки і поїхав все-таки додому відпочивати. І замість нього говорив Олександр Грицай. Давайте послухаємо, що говорили взагалі учасники цього поєдинку після матчу. Второй тайм неудачно мы провели, и скажу откровенно, стыдно за второй тайм. Получили первый гол с простейшей детской ошибки, но молодежи свойственно ошибаться. Но другая ситуация, как мы на эту ошибку отреагировали. После пропущенного мяча надо было еще больше, скажем так, организовать, еще больше сконцентрироваться. Счет был равный, но после пропущенного мяча, конечно, у нас были не, скажем, моменты, когда мы не дорабатывали, прежде всего, в организации, в обороне. Пан Грицай сказал, что у вас была на підвищених тонах розмова у перерві. Дійсно так було? Юрій Ніколаєвич, конечно, поддержал нас, можно так сказать, немножко. На повышенных тонах, чтобы мы собрались, то все зашли и голову опустили. Вот, и я считаю, что это нам помогло, то, что Юрий Николаевич чуть-чуть нас встряхнул, можно сказать, и мы вышли настроенными на второй тайм и поменяли в другую сторону матч. Вы так закрывались, я так розумію, Юрий Николаевич говорив футболистам ничего, ни с кем не спілкуватись, ничего не говорити, настільки були сконцентровані на роботі. Да, сейчас решили, что все-таки, наверное, поменьше слов, а больше дела. Вот так. Что допомогло переломати гру сьогодні? Я думаю, все-таки вера, наверное, в команду, плюс характер. А Юрій Вернедуб після гри, нам вдалося з ним зв'язатися, він все-таки підтвердив свою обіцянку, що якщо Зоря буде третьою, то він в прямому ефірі виставляється, так що ми готуємося до якогось такого банкету, ще, правда, до цього далеко, тому що, ну, ми бажаємо успіху так само і в Орскі, щоб все вирішилося в чесній боротьбі, ну, а Юрію Миколаївичу ми передаємо велике вітання. Швидше одужати, в нього дуже важливі поєдинки попереду. Громов, Олеже, Громов. Сергій сказав про Громова, ви про Громова. Громов – це чоловік, який в команді дає скорость. І як тільки це перестало скорость бути, і він, і Каравай, одразу проблеми пішли у Зорі. Тому це по натурі чоловік-лідер, який може і завести команду, і, що найголовніше, собственним приміром повести її вперед, як в цій ситуації. Отдал этот пас, этот проникающий, который стал той отправной точкой в этой игре. Потому что какая-то обреченность была, она просматривалась. Поэтому вот переоценить таких футболистов, ну, цена таких футболистов очень высока в команде. Я бы отметил вот той настрой, да, вот как он в отборе спрацевал. Ну, то это было видно, что он заряженный на боротьбу. Да, тут цей мяч, це якийсь элемент випадковості. Ну, але там треба бути. Да, да, я погоджуюсь з вами тут. Знаєте, от там треба відібрати, але там треба бути, там треба добігти, знаєте, правда ж? Олеже. Ну, були великі проблеми у Зорі от з реалізацією в останніх матчах, не забивала команда. Я зв'язую це з тим, що і Громов, і Караваєв, і Юрій, вони були не похожі самі на себе. Вони не проявляли свої кращі качества, відсюди були всі проблеми. В цій грі вдалося, хоча і не в першому таймі, але потім уже получилось показать эту скорость. Вот мы видим, как выбегает, на каких скоростях, а это уже дополнительное время. Но я думаю, где-то сами футболисты уже завелись на себя немножечко, потому что, ну, нельзя в такой ситуации вот так, ну, проигрывать, как вони, было до вони этого. Они розуміли, що, так би мовити, нічия в сьогоднішньому матчі, бо поразка – це вже можна було ставити хрест на їхніх амбіціях. Бронзова надія. Це абсолютно погоджуюсь. І віддати належним футболістам Зорі, знаєте, в тому, що на них абсолютно нічого не складалося. Перший тайм – ніякий, другий тайм – дійсно погоджуєш приреченість. І от, знаєте, така, я не скажу, що вся команда, деякі не всі футболісти так вірили. Ну, мені досвідчені, здалося, повинні, да, бути досвідчені. Але от Грому молодець, віддати належне йому, взяв він, я ж кажу, мене, те, як він відібрав той м'яч перший, коли, як він пішов отак, от він цим прикладом, знаєте, завів, так би мовити, свою команду і абсолютно, ну, заслуговує на перемогу. У нас є команда, де поки що таких людей нема. Ну, от наступний матч,
Чорноморець Олександрія. І в Одесу їздив наш кореспондент Максим Опанасюк. І перш ніж піти на сам поєдинок, він вирішив трішки розібратися, що ж відбувається у Чорноморці. 27 турів, 4 перемоги і останнє місце турнірці. Ну, взагалі, Одеса колись таке бачила. І, напевно, такі найемоційніші люди, які можуть все розказати, не приховуючи. От все так, як є. Це вболівальники. І саме з ними на вулицях міста поспілкувався наш Максим. Одеса – курортний південь України. Тут знову розіграє суперкубок, уже в четверте поспіль. Суперкубок є, а суперфутболу немає, м'яко кажучи. Ви знаєте, на якому зараз місці футбольний клуб «Чорноморець»? Якщо я не помиляюсь, на останньому. В Одесі вже не шепчуться, а у голос і жорстко критикують президента клубу Леоніда Клімова. Це закономірний ітог. Я дай Бог, щоб це був кінець правління Клімова в Чорноморці. 20 років він руководив командою. Із досягнень за ці 20 років виліти в першу лігу, один раз взяли бронзу, один раз вийшли в фінал. Ми зв'язалися із генеральним директором Чорноморця, але Анатолій Місюра навідріз відмовився коментувати ситуацію. Хоча до керівництва Чорноморця накопилося чимало запитань. Коли моряки відштовхнуться від дна? Хто може стати лідером команди? І врешті, коли в команди буде постійний тренер? Зміна Олександра Бабича логічна. За 6 матчів лише одне набране очко. Потім дебют Олександра Грановського і 0-5 від «Зорі». Навіть згадувати страшно. Олег Дулуб поки найкращий у цьому списку. 16 очок у 12 матчах. Серед них і перемога над київським «Динамо». Проте й це не влаштувало керівництво клубу. Замість білоруса прийшов українець. Костянтин Фролов за 8 матчів набрав 5 очок. Це краще, ніж у Бабича та Грановського, але гірше за результати Дулуба. І зовсім плачевно, якщо згадувати старі добрі часи. Помните украинский футбол пятилетней давности, когда фантастический чемпионат, фантастические команды. Это вот, и, нам страшно повезло с Григорчуком. Роман Григорчук зробив сильну команду, яка у сезоні 13-14 вийшла у плей-офф Ліги Європи. Деякі гравці того чорноморця транзитом через роки команди повернулися в Одесу. Бобко і Зубейко повернулися, проте показують зовсім інший рівень гри. Камбек Антонова узагалі став провальним. Нападник в 7 матчах не забив жодного м'яча. Зараз взагалі потрібен Одесі футбол чи ні? Ну, я думаю, да, нужно как-то возрождать футбол. Как бы, когда будут результаты, я думаю, люди пойдут. Ребята, они деградируют. Деградация полная. Вот увидите сегодня сами, для нас где-то третий точный пас это за счастье подряд. Это особенно если вперед. Еще назад, поперек, еще как-то там. Вратарю это еще как. Значит, в момент атаки, но сейчас взяли гладкого, посмотрим, что получится с гладким. У нас в момент атаки черноморцев в штрафной соперника пусто. Никого. Ну. Вот такой вот наш уровень. Тоже говорит о исполнительском мастерстве. Хотелось бы, чтобы у наших игроков исполнительское мастерство было выше. Плюс уверенность. Естественно, мы находимся на последнем месте, нам тяжело в психологическом плане. Игроки хотят изменить ситуацию к лучшему. Они стараются, они стремятся это сделать. Но, к сожалению, не все получается пока. З таким настроєм чорноморцю нічого не світить. Особливо, коли ти можеш пролетіти повз прем'єр-лігу. Тому Олександрію треба було обов'язково перемагати. Проте... То, що сталося? Не забили свої моменти, от і все, футбол. Суперник, в принципі, не створював нічого такого глобального і забили 3 м'яча. По грі багато й не скажеш. Олександрії вистачило 7 хвилин, щоб довести законність своїх посягань на 7-му сходинку. Черній дозволив перевести м'яч на старенького, а той без проблем перекинув Безрука. 0-1. У моряків вже проблеми тільки починалися. Ну, я не сказав, що ми плохо граємо, просто ми не можемо добити 3 очка. Якийсь не фарт, може його треба, не може, а дійсно його треба заслужити. Будемо над цим працювати. Не таланило у всьому. Спочатку Паньків врятував від удару Ковальця, а згодом потягнув ще один штрафний. Цього разу від Чорнія. Чорній, колишній гравець Олександрії, став учасником другого голу. Проте у ворота власної команди. Суддя після його фолу призначив дуже сумнівний пенальті. Чорній не чіпав сітила, проте рефері був іншої думки. Моє мнення не було, як там є на самом деле. Просто, звісно, ну, я вважаю, не можна ставити такі пенальті. Ну, убиває ігру, так, розумієте. До позначки підійшов Василь Грицук і подвоїв рахунок. Закономірне питання уболівальників ІЧО, де в абревіатурі ЧО читається «Чорноморець Одеса». Все вказувало на поразку аж до другого тайму.
Поки захисники гостей не могли розібратися, кому йти на м'яч, Бобко вирішив це питання за них. 1-2. Рахунок, що змушує хоч трішки посміхатися одеських вболівальників. Після Олімпіка ми зробили дуже серйозну ротацію складу, тому що 7 гравців вийшли в основному складі, які не приймали участі проти Олімпіка. Це був дуже серйозний ризик, але він себе виправдав. І тому десь, може, не було такої зіграності, і хлопці трішки нервували, що мене здивувало після другого забитого м'яча. Але в перерві я їх заспокоїв і довели матч до перемоги. Для чорноморця все закінчилося на 77-й хвилині. Артем Полярус розхитав захисників, навів приціл і від рук Безрука поклав м'яч у верхню 9. Поразка чорноморця 1-3 – черговий привід для розмов з уболівальниками. Скільки їх уже було в цьому сезоні? І скільки ще буде? Ребят, у нас всі в школі Чорноморця займаються. Як його мотивувати, щоб він болів не за Реал, за Чорноморець? Як мотивувати сина? Завдання перед командою важке. А з такою сумною грою чорноморцю точно нічого не світить. Я собі слабо уявляю, як мільйонна Одеса, майже мільйонна Одеса може бути без прем'єр-ліги в сучасних українських реаліях. Олеже, ваш клуб, я собі слабо уявляю, ви з ним бронзу займали? Ви бронзу вигравали? Ні, я прийшов попозже, але я прийшов в дуже хороше время для команди. Ні, що зараз? Олеже, давайте ви зараз, от що зараз? Ну, розумієте, там якась така безпросвітна якась історія, мені здається, ні? Ну, тяжело буде команді. Я думаю, що будуть боротися ребята до кінця, но тот уровень футбола, который они показывают, с ним очень будет тяжело остаться. Потому что видно и психологическое состояние практически на нуле. Хотя в команде собраны неплохие футболисты. Есть хороший сплав опыта и молодости. Есть скоростные ребята. Пришел гладкий, но игра не меняется. Я вижу, я уже говорил свое мнение, я вижу больше в управлении команды проблему главного тренера. Я думаю, что эти ребята могут играть совсем другой футбол. Если их направить, если донести свои мысли и идеи, я думаю, что ну, они однозначно не должны занимать то место, на котором они находятся. Просто Чорноморець на останньому місці. Чорноморець на останньому місці. От таке собі уявити було дуже і дуже складно. І, в принципі, зараз по грі команда, ну, яка реально от, на найгірша. От, ну, чесно, так абсолютно чесно. Просто найгірша команда прем'єр-ліги. Це об'єктивно. Що робити? Ну, не знаю. Я думаю, що в Одесі повинні придумати. Бо часу не так багато. 4 тури залишилося, і хотілося, щоб все-таки Чорноморець з його традиціями залишився в прем'єр-лізі. Ну, хоча б пограв в стикових поєдинках, тому що поки що це останнє місце, яке вилітає. Ми обіцяли, що ми будемо дуже уважно стежити за всіма подіями, які відбуваються в українському футболі, пов'язаними з якимись певними такими неспортивними моментами. Зараз ми вам покажемо один матч, який відбувався у першості Ю-21, перепрошую, в якому зустрічалися Київський Динамо та Олександрія. Поєдинок дуже дивний і закінчився він перемогою киян з рахунком 5-1. Кияни сильніші за Олександрію, але дуже дивна певна гра була у цьому матчі. От забивалися отак от м'ячі. От бачите, перший м'яч, воротар вийшовши незрозуміло куди і незрозуміло, що зробивши Антон Павлов, голкіпер цього поєдинку. Бачите, тут і зупинився, навіть не збирався бігти назад. Він в цій ситуації спокійно його перекинули. Ну, ладно. Один раз це може бути співпадіння. Буквально через деякий час сталася знову ж таки проста, абсолютно неадекватна історія. Вихід і практично до центра поля побіг голкіпер. Його спокійно обіграли і забили м'яч у порожні ворота. Знаєте, зараз вже в українському футболі відбуваються такі певні моменти, коли ну, вже не все так просто. Для того, щоб говорити, не вистачає якоїсь комфортної впевненості. От, безперечно, що можна по-різному ставитися до таких от епізодів. Але ми знаємо точно, наша програма має знати точно, що по цьому поєдинку відкрита дисциплінарна справа. Коли відкривається дисциплінарна справа, то вже точно можна сказати, що візуальна картинка, вона не є єдиним аргументом для того, щоб цю дисциплінарну справу відкрити. От ми зараз вам ставимо до відома, що ця дисциплінарна справа по цьому матчу є. Олеже, ви були безпосереднім свідком цього матчу. Ні, я не їздив на виїзд команди. Я так же, як і многі болельщики, наблюдали ту гру по інтернету, в прямій трансляції. Я би сказав, що не гра була дивна, а дійсно, ну, давайте говорити своїми іменами,
назвать вещи своими именами, вратаря. Да? Но чтобы обвинить человека в какой-то там предвзятости, надо иметь для этого веские аргументы и основания. Мы пока руководствуемся тем, что мы увидели. То, что ты сказал, что открыто дело, значит, может, там есть у них весомые аргументы, которые говорят в пользу того, что он действовал предвзято. Просто відкрити справу виключно з візуальної картинки неможливо. Ну, вот. Поэтому... Нам стало відомо, що просто по цьому справу відкрита дисциплінарна справа. Подивимося, як вона буде розгортатися, як вона буде далі розвиватися. Наступний поєдинок – «Сталь-Зірка». «Сталь-Зірка» – поєдинок, знову ж таки, команд, які намагаються зберегти прописку в еліті. Команди, які йдуть на передостанньому і третьому місці знизу. І для обох команд це, ну, потрібна була перемога. Тут нічия, ну, вона, ну, жодним чином не допомагала жодній з команд. Больше устроила все-таки «Зірку». Ну, умовно, умовно. Бачите, як було відкрито рахунок в цьому поєдинку. Ну, дивний так само. От, очень спорний момент, тому що до того, як він ударив по воротам, це Петров, він спочатку зіграв во вратаря. От ми бачимо, він явно в нього грає. Ну, взагалі, в прем'єр-лізі, щоб забивалися такі м'ячі, ну, це трохи дивно. Сергій Миколаївич. Ну, начебто кваліфікований суддя, але... Ні-ні-ні, я не маю на вас кваліфікований, ну, взагалі, щоб воротар в своєму воротарському майданчику, колись воротарі би знесли своїх, чужих, зараз якось... Ну, вийти з коліна, ну, не хотів травмувати. Так, а що це означає, не хотів травмувати? Ну, за це і поплатився, в следующий раз будуть виходити і вбивати нападаючого. Ну, і тут ми бачимо, що... Пенальті, звісно, придумав теж... Ну, а чого придумав? А тому що, ну, де ти бачиш там якесь нарушення? Сергій Миколаївич. Він не толкав. Розсудіть. Ну, я вважаю, я поставив м'яч корпусом. Ну, привід для того, щоб 11-метровий. Я, ну, я, знаєте, дивився цей матч, і не сказав, щоб суддя там він більш-менш нормально судив. І от ми казали, грали аутсайдер, але, знаєте, віддати належне, от, і порівнюючи з чорноморцем, тут і «Сталь», і «Зірка», ну, вони борються, вони, знаєте, намагаються щось зробити, не виходить, майстерності нема, але вони там за ці шанси якось намагаються чіплятися, там, не вміють, але не все рівно. Тобто, з них, знаєте, жага до... Не даремно я сказав, що на даному етапі «Чорноморець» – це найгірша команда прем'єр-ліги по грі. Ну, ми не маємо на увазі по моментам цієї гри, то, ну, дійсно такий момент був, як і в одної команди, то гра могла закінчитися як з перемогою «Зірки» і з перемогою «Сталі». Хоча концовку доігрували в більшості футболісти «Сталі», повинні були дожимати. Два нападаючих випустив тренер, але не допомогло. Абсолютно не відчувалося, що грали. Олімпік Карпати. Олімпік Карпати. Карпати, знаєте, які тішать. Вони з 2010 року 4 рази поспіль не вигравали у прем'єр-лізі. А тут виграли 4 рази поспіль. І безперечно, що це свято у Львові, тому що команда потроху відривається. А якби не було двох шісток, то я думаю, що і за Єврокубки могла б поборотися зараз команда. І, в принципі, цілі, які стояли на сезон, вони були б реалізовані. Ну, але ожили Карпати, бачите, лише у другій частині сезону. І вони приїхали до Києва. І, ну, вони не помітили Олімпік. Олімпік, який, в принципі, претендував і минулого року грав у Єврокубку. Безперечно, це зовсім інша команда. Але Олімпік і команду Санжара, яка, в принципі, ну, завжди була дуже організована, вони просто не помітили. І, знову ж таки, феєрили Караскаль і Швед. Ну, один латиноамериканець, інший прийшов іспанську школу. І вони, в принципі, дуже якісно відпрацювали в цьому матчі, що рахунок 2-0, він навіть не повністю відповідає тому всьому, що відбувалося на футбольному полі. Давайте зараз подивимося момент цього поєдинку, як забивалися м'ячі, тому що насправді дуже цікавий матч відбувався. Ну і давайте дивитися, що там відбувалося. Карпати – найбільший прогрес весни. Нещодавно львівський клуб був у зоні вильоту, а вже сьогодні у матчі проти Олімпіка – фаворит. Три перемоги поспіль і боротьба за перше місце. Працювали багато над, скажімо, тими помилками, які допускали в іграх попередніх. І в кінці кінців це дало результат. Єдиний момент Олімпіка у першому таймі – удар Геннадія Пасіча у ближній кут. Помилку захисників виправив Шевченко. Далі атакували лише Карпати. Проста помилка при вкиданні ауту Олімпіка. Караскаль грудьми дуже зручно скинув на шведа. Захист господарів спокійно дивився, як Мар'ян приймає, кілька разів прокидає і лише потім забиває. 1-0.
Карпати лише додали і особливо вирізнявся Караскаль. За свою техніку він раз по раз отримував по ногах. Вже укомпенсований арбітром часу Вакуленко разом із м'ячем ледь не вирвав ноги колумбійцю. Арбітер не свиснув. Караскаль образився і за хвилину взяв м'яч, обігрався у стіночку зі шведом та змусив того ж Вакуленка сфолити вже у штрафному. Караскаль одразу показав, що хоче пробити. Він зі шведом та м'якушком, ніби діти, намагалися відібрати м'яч у кичака. Швед був найпруткішим. Караскаль ледь не заплакав, апелюючи і до партнерів, і до тренерів. І тільки капітан Федецький по-батьківськи заспокоїв легіонера. Я настільки знаю, я по Шахтарі, коли Шлучевську казав, хто заробляє пенальті, краще не бити, бо він, в принципі, він заробив, в нього менше відповідальності. А так як Мара взяв м'яч, так впевнено, я думав, зараз заб'є. Колумбієць ображено дивився, як надупевнений швед не пробив кичака. Свисток і на перерву Карпати пішли мінімально перемагаючи. Та у другому таймі ображений Караскаль ще більше завівся. Він зрозумів, усе треба зробити самотужки. Самотужки запресингував Євгена Пасіча, самотужки відірвався від решти захисників і просто знищив кичака. Суперупевненість Караскаля дала нам шедевральний гол. Це те, чого бракує українському футболу. Олімпік був розбитий. Дело не в мотивации, ни в чем другом. У нас не хватает мастерства, ушло 13 человек, пришли другие ребята, и на сегодняшний день мы стали слабее. В команде не хватает лидеров, ребят, вокруг которых можно было бы строить игру, ту, которая приносила бы победы. Нет сильных качеств. Мы сыграли 5 игр, но за 5 игр забит один гол. Практически не имеем моментов. Нам надо сплотиться, осталось 4 игры. Разыгрываются 12 очей. Мы должны за счет характера выиграть эти матчи, которые есть, и взять те очки, которые нам не позволят попасть в переходные матчи. Карпати мали ще безліч моментів. Нестеров банально не влучив ворота після подачі кутового. Львів'яни розігрували неймовірні комбінації. Олімпік постійно рятував кичак. Далі він відбивав усе. Стрибав у різні кути після ударів невтомних Караскаля та Шведа. І ще у грі проводив детальний аналіз гри власних захисників. Провальная игра была полностью вообще, не только в защите. Тяжело обороняться 5-6 игроками, понимаете? В обороне должна играть вся команда и в атаке должна была играть вся команда. А когда этого нету, то нету и результата. Не знаю, может у кого-то нет мотивации, может я не знаю, с чем это связано. Мне тяжело судить. Пока я не разобрался. Надо, чтобы прошло время и тренера укажуть на ошибки, а лично я поки не розумію, чому ми граємо в таку футбол. Карпати впіймали кураж. Ви просто подивіться за цим дриблінгом Нестерова. Перекатом втік від одного підкату, на швидкості від іншого. Далі поміж ніг третьому супернику і точна передача. Нам здалося, що у центрального захисника Карпат на кілька секунд вселився Мессі. Та я сам щось не почав там фінтити на фланзі, там одному між них, другому, третьому побіжав замикати, я в нього потім питаю, потім якраз був кутовий. Я говорю, ти нічого не перепутав? Напишіть йому Несі. Буде як Месі. Несі? Ну, може, ви якусь футболку зробити 2 плюс 2. Бивчий момент Олімпіка на останніх хвилинах матчу, як знак, Карпати навіть не пропустять. 2-0 перемога Левів і, здається, у нижній шістці новий фаворит. Цікава статистика за останні 5 поєдинків, що Караскаль зі Шведом забили в кілька разів більше, ніж деякі команди взагалі прем'єр-ліги. Тому що насправді, бачите, Швед і Караскаль забили по 3 м'ячі, Сталь 2, Верес 1 і Олімпік лише 1 гол. Ну, це така жартівлива історія, але насправді Карпати зараз виглядають дуже переконливо. І я би хотів, щоб ви прокоментували ці голи. Наскільки, чому воно так легко дається зараз? Це рівень нижньої шістки, чи все-таки Карпати десь набрали якусь свою, десь знайшли себе? І нарешті от той потенціал, про який говорили, він все-таки реалізовується. Олеже. Видно, что сейчас команда играет совсем другой футбол, уверены в собственных силах. Это отражается в забитые мячи, хотя вот в этом мяче очень хорошее взаимодействие Караскаля и Шведа. Но это такой футбольный момент, и эти двое, они очень хорошо понимают сам футбол, можно так сказать, изнутри. Поэтому там напрашивалось, что один сбрасывает, другой идет на подбор, что сделал Швед. А вот защитные порядки Олимпика в этой ситуации не разобрались, потому что человек, который стоял со Шведом, должен был с ним играть до конца эпизода. Хотя взаимопонимание
на очень высоком уровне. И не только этих двоих футболистов, а всей группы атаки. Караскаль взагалі шнурує вот ту оборону, ну, насправді, ну, там... У него очень приличная техника, работа с мячом, дриблинг. Мы видим, в штрафной он мяч не отпускает. Мяч как привязанный, нельзя подобраться. Вот только выставил ногу, сразу пенальти. Ну, як діти тут за це пенальті билися, я такого ще не бачив, чесно кажучи. Ну, тренер має назвати, хто б'є, та й все. Ні, дай я. Ну, і ліпше би бив Караскаль, мені таке враження. А тому, якщо б не забив? Ну, він хоч заробив це пенальті. Кичак молодець, от не дав сразу пропустити другий м'яч, і хоч якась інтрига могла бути в цьому матчі. Ну, хоча повне преимущество Карпат в цій грі, от зараз опять ошибки дітські. В защитных порядках Олимпика, но исполнение так подбросить. Вот я видел, когда-то такой гол Рауль забивал в Лиге чемпионов. Ну, схоже, колись Карл Поборский. Это такой мяч забить португальцам. В одній четвертій фіналу гол став вирішальним. Вот так забить, это значит, что человек очень уверен в собственных силах. Он мог обыгрывать, закатить пустые ворота, но он принял очень сложное решение, очень сложный технический элемент. Это говорит о том, что он был уверен в том, что он его просто исполнит. Карпати відриваються, і для мене це щастя. Да, я скажу, що ще одна переможна серія Карпат. В нашій рубриці автор найкрасивішого голу туру. Давайте дивитися, хто переміг, за кого найбільше голосували минулого тижня. Я так відчуваю, що у Ігоря Циганника телефон треба забрати, тому що вже третій тиждень перемагає гол Карпат. І, до речі, вже вдруге автором найкрасивішого голу стає Караскаль. Вони з 2010 року ще про футболу не було, коли вони останній раз 4 рази підряд виграли. Не було ще тої програми. Давайте ще раз насолодимося. Телефоном не було. Ну так, ще тоді не можна було, ще ні смс тоді не можна було посилати. Ось це гол у попередньому турі Хорхе Караскаля. Це матч «Сталь Карпати» на 34-й хвилині забив Хорхе свій м'яч. Я хочу вам сказати, що цей хлопець в оренді від Севілії. І його ціна 3 мільйони євро. Тобто для того, щоб його активувати, його викуп, треба заплатити 3 мільйони євро. Ну, що він 3 мільйони євро? Я думаю, що да. Можливо, да, але це не ті гроші не для нашого чемпіонату. І не для Карпат, я думаю. Хоча, знаєте, тоді, якщо повертаючись до Карпат, такі ремарки, те, що раніше було, осінню, по весени грали, і на початку весни я відмічав лише одного іноземця. Пам'ятаєте, Караскаль, що це хлопець, дійсно в ньому щось є. Зараз, коли головний тренер віддати належне Бойчишину, молодець, він коли, знаєте, так, стабілізував це все, і цих два хлопці, Швед і Караскаль, вони зараз, всі основні атакуючі дії покладаються на них. Швед, в мене жалко тільки, що Швед пропустив цих 2 роки, там, в Севілії просидів. Я вам хочу сказати, я дуже задоволений Карпатами. Ну, я все-таки чекаю, що такі матчі будуть проти Динамо, проти Шахтаря, проти Зорі. Ні, ну це, тут, давайте зараз турнірну таблицю. Турнірна таблиця у нас зараз плюс 3 у Шахтаря Динамо, 4 тури до кінця. Ворскла підпустила Зорю, але у Зорі складніший календар. Насправді, Зоря зате відірвалася від Маріуполя, ну і Верес поки що нижче, хоча має шанс зачепитися за п'ятірку, за єврокубкове місце. Вже нас точно буде грати 5-те місце, тому що Динамо-Шахтар у фіналі кубка. Олександрія, Олімпік, Карпати підтягнулися, Зірка, Сталь, Чорноморець. Олімпік переживає про те, що може ще потрапити до перехідних матчів. Я вам хочу сказати, що справді Зірка 27 очок і 33 в Олександрії, в Олімпіка. Не так все просто ще. Там ще може бути достатньо серйозна боротьба. Наступний тур. Ну, про Маріуполь, Шахтар ми вже поговорили. Там дербі буде таке, що ми, я думаю, просто тут будуть жарівки просто тріскати від напруги. Зоря Верес, цікаве протистояння. Ну і Ворскла-Динамо. Ворскла-Динамо, для Ворскан буде ще одне випробування. Зірка Олімпік, Карпати Олександрія, Сталь Чорноморець. Карпати Олександрія, Зірка Олімпік, Сталь Чорноморець, боротьба за останню сходинку. Хто буде напряму вилітати, а хто все-таки може зачепитися за перехідні поєдинки. У нас на сьогодні все. У нас сьогодні все було. Бачите, і тенісисти в ефірі, і Сергій Миколаївич набивав м'ячі, коноплянці вітання передали, про Марлоса поговорили. Так що чекаємо наступний тиждень, чекаємо на рішення наших КДК. На все добре. До побачення.